Довжелезні черги і нескінченні дзвінки. Медзаклади Черкас захлинаються від потоку пацієнтів. Кількість хворих на ковід зростає. Тільки на сьогодні в цілому по області майже 1000 нових випадків. Чи витримає таке навантаження медицина? У коридорах черкаської екстренки не проштовхнутися. Довжелезні черги вже стали звичними для центру. До сімейного лікаря потрапити просто неможливо, скаржиться пані Лідія. Тому, аби отримати направлення, жінка ще зранку зайняла чергу у кабінеті невідкладної допомоги. Спиталася в реєстратурі, мені відповідає, що тільки аж на 8, по-моєму, сказали число. А в мене зараз є проблема, хочу попасти, ну і так стою. У черзі стоять разом як люди з симптомами ковіду, так і амбулаторні пацієнти. Пан Віталій чергам не дивується, бо звик. До свого сімейного лікаря пенсіонер записався ще тиждень тому. Як я захворів, щоб попасти мені до лікаря, до сімейного, треба записатися до його. Поки я ще здоровий, запишись до його, як твоя черга підійде, то і попадеш до лікаря. Всьому виною нова хвиля ковіду. Пацієнтів побільшало в рази, говорить заступниця директора центру. І просить з розумінням поставитися до такого режиму роботи і зайвий раз не приходити до лікарні, а на прийом записуватися через диспетчерську. Щоправда, додзвонитися на лінію – справа не з легких. З'ясувати причину спускається і сама заступниця. Але працівники диспетчерської запевняють, що постійно на зв'язку. Постійно красна кнопочка горить, постійно беремо трубочки, абсолютно. А номера, вірні набирали? Так, ті, що на сайті. Швидка допомога центральна диспетчерська. А от у центрі екстреної допомоги про тишу можна лише мріяти. Телефони не змовкають ні на хвилину. Пані Валентина запевняє, кількість дзвінків за останній тиждень зросла майже втричі. Бригади не витримують такого ажіотажу. Зараз за добу ми маємо 2000. Якщо раніше в нас було до 1000, 1700, до 1000, то зараз ми маємо 2000 викликів за добу. Майже половина – це виклики на температуру, нежить чи головний біль, кажуть диспетчерський. Швидка працює на пару із сімейними лікарями. Але в зв'язку з великою нагрузкою вони не справляються. І за рахунок того, що вони не справляються, дуже багато у нас викликів до пацієнтів, які або не змогли до сімейного лікаря записатись і потрапити, або в якихось силу своїх переконань не хочуть звертатись до сімейного лікаря. А є випадки, коли сімейник радить звертатись на швидку допомогу. Ситуація і дійсно напружена, кажуть обладміністрації. Кількість хворих в області зростає, і навантаження на медиків також. Проте із чергами та необґрунтованими викликами швидких обіцяють розібратися. Ще раз пропрацюємо з містом Черкаси департамент. Відпрацюємо ще раз, щоб вони зменшити кількість цих черг. А от кількості хворих зарадити не можуть. Медики не виключають, що вже з наступного тижня Черкащина може опинитися у червоній зоні. Анастасія Каши, Двійка новини. Тому лікарі, які надають невідкладну швидку допомогу, просять черкащан не панікувати, по можливості залишатися вдома та звертатися до сімейного лікаря, а не на лінію екстренки. Медики пояснюють, з такою величезною кількістю звернень вже в найближчі дні можуть не впоратися навіть додаткові бригади. З першого числа в області введено 30 бригад, які безпосередньо займаються ковідом та підозрюваними. У нас фактично чуть ли не подвоюється кожен день кількість викликів на ГРВІ та підозри. Значна кількість дітей. Так, дітей не було ніколи такої кількості, до якої ми виїздимо і яку ми госпіталізуємо з підтвердженими або підозрами.